Радіо НВ. Новий вечір. На Радіо НВ. Ну і от вже 5 хвилин по 6 вечора. Це прямий ефір Радіо НВ. Я називаюся Олег Білецький. Сьогодні говоримо з Андрієм Коболєвим. Головою управління НАК Нафтогаз України. У нас буде кілька тем до обговорення. Починаємо за мить. Ну, по перше, добрий вечір, дякую, що завітали я так думаю, що ми почнемо з новини сьогоднішнього дня. Історія про те, що Австрія таки дала остаточний дозвіл на екстрадицію пана Фірташа до Сполучених Штатів Америки. І те, чи впливає, і взагалі яким чином це може впливати на ситуацію в Україні на енергоринок. Тому що в одному з інтерв'ю ви називали пана Фірташа опонентом. Це було під час інтерв'ю Яніні Сколові. Ви називали його, скажімо, людиною або силою, яка Інакше дивиться на ключові питання діяльності компанії. Я маю на увазі Нафтогаз України. І що змінює, яким чином змінюється це рішення про екстрадицію для, для Нафтогазу, взагалі для ринку українського? По-перше, наскільки мені відомо, рішення було призупинено рішенням австрійського суду сьогодні, тобто воно найближчим часом не буде виконано. Але незалежно від цього, я не пов'язую зміни на ринку газу з питанням. Перебування пана Фірташа на території Австрії чи США. Я не думаю, що це якось зміниться. Ключовими проблемами зараз в газовому ринку є неефективне державне регулювання, яке е, є причиною тих перекосів і тих неефективностей, які е, не дають ринку нормально працювати, дозволяють створювати борги, в тому числі компаніям пана Фірташа перед Нафтогазом. Дозволяє створювати борги тепловикам та іншим учасникам ринку, все це є головною проблемою, без усунення якої питання рішення австрійських судів на це ніяк не впливає. І тут знову ж таки вирішення цієї проблеми знаходиться в Україні. <світтє> це в першу чергу кодекс готрасної системи, який е затвердив український регулятор і який є однією з причин е існуючих неефективностей. Це прозора і політично незалежна робота регулятора, яку ми поки що не спостерігаємо, і це відміна регулювання так званого ПСО урядом, що дозволить запровадити повноцінний ринок ринок, де споживачі зможуть вільно обирати своїх постачальників, де ціна буде формуватись на підставі попиту і пропозиції, який дозволить нам серед іншого як Нафтогазу. Допомогти споживачам зменшувати вартість витрат на паливний на газ, на природний газ, який вони купують, uh -huh. і методом цього зменшення в першу чергу є надання послуг енергоефективності, це зменшення обсягу, який споживає українська домівка, це зменшення обсягу, який споживає тепловик. І через це зменшення зменшувати вітрати а, в кінцевому рахунку ну, це той механізм, за яким йде весь світ. І якщо хтось думає, що в Україні можна винити якийсь унікальний український велосипед, це не так. <плес> якщо говорити про втілення тих планів, які ви щойно описали, скажімо. Учасники, хто тут є, тобто споживачі як кінцевий отримувач послуг, який зможе доступніше дешевше це все отримувати, тому що менше споживатиме. І державний апарат, який це все має регулювати або реформувати. Чи якісь інші гравці так само є? Я тут згадаю про облгази. якщо ми вже про Пана та що говоримо, звичайно, облгази є ключовим елементом ланцюжка постачання газу кінцевому споживачу, так. і вони повинні е прийняти нові правила гри. Такі самі правила гри повинні прийняти Нафтогаз, такі самі правила гри повинні прийняти споживачі, але саме головне, такі правила гри повинні приймати держава. І поки цього не станеться, я не очікую запровадження якогось ефективного ринку, бажання держави втручатися в процесі, в які втручатися не потрібно, які повинні регулюватися як ринком, так і незалежними інститутами. Оце є однією з наших головних проблем. Ну добре, а як прищепити це бажання або там не знаю, змотивувати? Тому що знову ж таки тут питання того, як впливають на державні органи і хто має впливати, тому що ну, якщо це є перша скрипка, якщо це є такий мотиватор, як ну, змусити? Дивіться, я очікую, в мене є велике сподівання від нового політичного циклу. Так. Я вважаю, що для реалізації багатьох м позитивних очікувань, які як мені здається, українські. Виборці вклали в нового президента, які вони, мабуть, будуть мати на увазі голосуючи за ті партії, які за рейтингами є найбільш врегідними переможцями сформують коаліцію. Буквально я сподіваюся, вже в серпні цього року. Для того щоб реалізувати їх позитивні очікування, є тільки єдиний коректний шлях. Довго тривало. Якщо ми говоримо про е, стійке стійкі рішення, яке протримається більше, ніж 2-3 місяці, е, то ми говоримо про впровадження правильних ринкових сил з одного боку. З іншого боку, ми говоримо про те, що держава має всі можливості через інструменти допомогти українському споживачу зменшити витрати на газ шляхом зменшення обсягу його споживання, шляхом надання. Грошових субсидій, те, чого змогли домогтися навесні цього року. Комбінація цих двох факторів вона буде на користь українським громадянам. І ця користь може бути конкретно обрахована в конкретних цифрах. Ось це є повноцінний і коректний ринок. Якщо це буде зроблено. То я думаю, що це буде на користь новому політичному істеблішменту, тим новим обличчям, які декларують, що вони, прийшли, що вони йдуть в політику, змінювати країну, робити її кращою, впроваджувати найкращі е стандарти, які діють діють, наприклад, в країнах західного світу. В країнах Західного світу. Працює саме така система. Ну, а той ем, оптимізм, або, скажімо, сподівання, про які ви говорили від нового політичного циклу, вони на чому базуються. Тобто, це це знову ж таки е, розуміння того, що є це все в повісті дня е, в майбутньому, чи, чи просто Ну так має бути? Я думаю, що. Тобто, хто це декларує? Я маю на увазі з поміж тих Я політичних ціл. Тут декларують, всі декларують приблизно схожі речі да. про те, що вони піклуються по українського виборця і бажають йому стандартні б... речі Позити... да. позитива. Скажімо так, а, є класичні рецепти, як цього можна досягти. І якщо подивитись на всі країни, які є успішними, вони пішли саме цим шляхом. Відповідно, іншого варіанту немає. Тому моє просто сподівання, що. Нові обличчя української політики вони будуть, по-перше, прагматичні. По-друге, я сподіваюся, що вони будуть менш патерналістичні. Ну, подивіться, яка кілька споредніх політиків любила виходити на сцену і е маніпулювати словами, типу там прості українці, угу. я вас захищу, я тут зроблю це. Подивіться і т.д., і т. Ну, це протиставлення. Е вони ми. Це щось. Е от... Ну, так, така, угу. така, така бравадна риторика, яка. Е і мені якраз я чому оптимістичний? Тому що якщо подивитися на рейтинги всіх політичних сіл, які цією риторикою користуються угу. найбільше, вони якраз зараз в найбільшому програші. І я дивлячись саме на це, маю певні позитивні сподівання, що і нова політична реальність вона буде більш прагматичною, що люди будуть краще розуміти, що безоплатного сиру не буває. Що люди краще розуміти, що є речі 2 плюс 2 до 2. Mm -hmm. Як би комусь не хотілося, що є певні ринки, що є, ринкові, що є ринкові сили. І саме це розуміння дає мені певне сподівання, що є шанс на позитивні зміни. Е, ну, Коли йдеться про ринок, то тут, напевно, варто говорити і про ринкові механізми. Вона вчорашнього дня про е, зниження на. Понад 11,5% вартості, якщо порівнювати з червним місяцем газу, та це ж зовсім не про ринок, це просто є постанова уряду, якщо я правильно все розумію, який зобов'язав Нафтогаз і потім був такий перерахунок. Тобто, ми не говоримо на жаль про ринок зараз в цій ситуації. Я тут дозволю собі не погодитися. Та якщо ми піднімемо історію, то пропозицію регулювати ціну відповідно до ринкової тенденції на зменшення. Зробив саме Нафтогаз на початку цього року. Ми передбачували, що буде падіння ціни, і ми заздалегідь запропонували уряду, який монопольно має право визначати ціну на природний газ в Україні. Нафтогаз не має uh -huh. такого права для споживачів українських, це робить виключно уряд. А, власне кажучи, і пішов цим шляхом. А, про що говорить цей шлях? В нас є зобов'язання перед МВФ. Щодо е, тієї ціни, е, яка була погоджена урядом в минулому році, і там є поступове зростання. Тобто вона повинна була. Вона зросла е, минулого листопада, вона повинна була зрости в квітні цього року, і вона повинна зрости теоретично в січні наступного року, вже повністю буде знято регулювання, і вона буде коливатися з ринком. Ось це, е, цей графік. Е, на щастя, України як імпортера газу, він Зараз не є релевантним, тому що ціна газу на європейському ринку, з якого ми імпортуємо зараз весь газ, вона впала нижче регульованої. і це є якраз результатом саме тієї реформи, яку розробляв та системно впроваджував Нафтогаз останні останні роки. Це диверсифікація постачання, відмова від закупівлі газу, виключно в Газпрому, і перехід на ринкове ценотворення з імпортним паритетом. Імпортний паритет зменшився нижче регульованої ціни. Ось все, що відбулося. Для прикладу, хочу сказати, наприклад, як просто як приклад, що схожа тенденція зараз відбувається на ринку електроенергії з точки зору того, що імпортована ціна є меншою, і через Бруштинський остров відбувається її імпорт, що зменшує в набагато меншому пропорційному відношенні ціну на українському ринку електроенергії, що не менше повинно. Але порівнюючи газовий ринок, де будь-який споживач має доступ до газу з європейського напрямку. Це в прямому сенсі uh -huh. може придбати, імпортувати а, і отримати європейську ціну на ринку тернегію, такої можливості досі немає. І тому ринок газу в цьому сенсі є набагато більш розвинутим і набагато більш ринковим, скажімо так, тобто прозорим і конкурентним. Uh -huh. І ось саме ця конкуренція зробила можливим а, запропонувати уряду змінити ту формулу, за якою в постанові самого ж уряду розраховується ціна газу для населення. Тобто, що пропонував Нафтогаз? Нафтогаз запропонував прив'язатись до імпортного паритету. І, власне кажучи, це рішення уряди прийняв, і на підставі цього рішення відбувається коливання ціни на разу в менший бік. Ось, власне, кажучи, що відбулося, і ми, як Нафтогаз, це вітаємо. Тому що ми вважаємо, що якщо ми вже хочемо ринок, то ми як е лобіст ринкових відносин. Повинні а, з повагою ставитися до будь-яких тенденцій: як зменшення ціни, так і зменшення, так і збільшення ціни. Ринок є ринок, і саме ринкові механізми в майбутньому повинні регулювати ціну газ для всіх. Що ви скажете в цілому про той алгоритм, який працює зараз, я маю на увазі монополію на встановлення ціни уряду. Тому що тут, якщо так подивитися, безвідносно того, хто зараз, скажімо, в, в складі кабінету міністрів, хто може бути пізніше і так далі, тут за основу береться. Політика, тобто рішення уряду, а не математика, як би мало бути. І чи не є це небезпекою на перспективу? Я дуже сподіваюся, що найближчим часом, зважаючи на саме цю тенденцію, яка є на mm -hmm. ринку, стане сміливості цей алгоритм повністю відмінити. І дати можливість ринку регулювати ціни. це зніме багато претензій, це зніме багато питань. Як тільки споживач зможе вільно обирати в кого купувати газ в українського виробника, uh -huh. в імпортера, купувати когось, хто продає запаси спецену сховищ газу, це й дасть людям реальну можливість вибору. Драйвером Без... до того, щоб це сталося якнайшвидше, це є це є суто ринок, про який ви зараз сказали. Чи тут політика грає роль? Тут, то перше, треба згадати, що чи не уряд взяв зобов'язання перед МВФ з 1 квітня наступного року. Повністю відмінити регулювання в рамках ПСО. Тобто, це зобов'язання вже є, воно підписана. Думаю, що немає підстав вважати, що воно не буде виконано. Ми як Нафтогаз пропонуємо відмінити це регулювання раніше і дати можливість споживачам скористатись можливості вибору постачальника. Ну, як це працює в світі. Як це працює на всіх ринках? Андрій ну... Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз України в нашій студії. У нас попереду ще дві частини нашої розмови, дві частини програми. Повернемося після новин. Новий вечір. На радіо НВ. Повертаємось у прямий ефір. Тим часом минає 24-та хвилина по шостій. Я називаюся Олег Білецький. Сьогодні у нас в студії Андрій Коболів, голова правління НАК Нафтогаз України. Я без частину нашої розмови, пане Андрію, почав з взаємин Нафтогазу та українського уряду, тому що були такі ну можливо їх варто назвати конфліктні ситуації. Ви зараз дасте свою оцінку, коли Нафтогаз оскаржував суді постанову уряду, відповідно до якої компанія має сплатити там 90% свого прибутку за минулий рік. Потім було оскарження, і потім навіть була заява прем'єр-міністра на засіданні уряду про те, що в разі якщо Нафтогаз не відкликає а, своїх позовів судових. Ви можете залишити посаду. Як зараз е ситуація з цим конфліктом, на якій він стадії? Я думаю, що конфлікт як такого не існує, і я думаю, що завдяки успішному розміщенню єврооблігації, який прийняв газ минулого тижня, ми очікуємо отримання коштів фізично на рахунки компанії або в п'ятницю, або в наступний понеділок, і це дозволить нам виконати ці завдання. Який уряд ставив перед Нафтогазом, а я нагадаю, що тут дуже чітко звучало завдання про наповнення сховищ українських газом перед початком наступного палівного сезону, що дозволить нам уникнути газової кризи у випадку, якщо Газпром виконує свою обіцянку і перекриє газ всій Європі території України? Це по-перше, тобто забезпечити безпеку українських громадян, що я думаю, тут ми з урядом погоджуємося є пріоритетом як для уряду, так і для Нафтогазу. А по-друге, забезпечити виконання всіх бюджетних розрахунків. Нафтогаз провів достатньо успішне розміщення за привабливими відсотками на суму більше ніж мільярд доларів. Ми бачили попит навіть на додаткові кошти. До нас зараз після цього розміщення звернулось декілька банків з пропозиціями просто надання кредитів за схожими відсотковими ставками. Тому це нам дозволяє з певною впевністю дивитись майбутнє і виконати е, всі завдання нашого акціонера, uh -huh. як по забезпеченні безпеки українських громадян. повторюся, для нас і для уряду, я впевнений, є пріоритетом, так і по наповненню українського бюджету. Е, яким чином тоді взагалі охарактеризувати ці взаємини? Тому що от ви сказали, це не є конфліктом. Але в ситуації, коли прем'єр, я не знаю, чи це можна вважати ультиматумом, це ви зараз скажете. Але в ситуації, коли прем'єр виходить із подібними заявами про те, що ну це має бути зроблено, або або ви йдете з посади. Як взагалі оцінити ваші взаємини? Якщо це не конфлікт, то що це? Я не готовий давати будь-які оцінки акціонерів в цьому питанні. Я готовий коментувати, що робить Нафтогаз, щоб uh -huh. виконувати завдання, які передами стоять. Ну але про послідовність діяльності, тобто треба розуміти, що якщо е є питання про зняття очільника, то наскільки послідовною буде діяльність компанії Нафтогазу? Ну, дивіться, ми давно знаходимося в ситуації, коли кожен день приносить нам певні новини, uh -huh. тому Нафтогаз це не, не новина, скажімо так. Але з іншого боку, це не заважає нам працювати що менше до критичного стану, і ми чітко розуміємо пріоритети, тому ми по них рухаємося. І я думаю, що прогрес останніх п'яти років, який зробив Нафтогаз з найбільш збиткової та найбільш корупованої компанії, дозволив зробити Нафтогаз. Найбільш прибутковою головним джерелом доходу українського бюджету та лідером реформ дречного ринку. Я думаю, що це якраз доводить ту тезу, що правильна пріоритизація і правильний рух компанії в напрямку, який є благом, як для акціонера, так і для всіх кінцевих бенефіціарів Нафтогазу, тобто громадян України, він був обраний правильно. Тому я думаю, що конфлікту немає. Я думаю, що всі проблеми ми вирішимо найближчим часом. Ефективно для всіх і зможемо рухатись далі, продовжу, продовжуючи реформувати українське газу та реформувати нафтогаз. Якщо ми говоримо про новини, от я про прем'єр-міністра щойно згадав, зовсім скоро це буде. Це буде після завтра. Світ побачить свіжий номер видання НВ, журналу НВ. І там наші колеги провели таке опитування представників крупного бізнесу трохи менше ніж. 80 людей вони опитали. Це люди, які впливають так чи інакше на бізнесову ситуацію. І от знову ж таки, це можна буде прочитати в журналі, але ми коротке таке прев'ю зробимо. Найбільша кількість голосів, тому що там було опитування, кого б ви хотіли бачити прем'єр-міністром, вони були віддані за вас, пане Коболів. Що ви про це скажете? Як вам така новина? Я можу прокоментувати тільки таким чином, що щонайменше станом на зараз, а таку можливість зі мною ніхто з тих, хто. Приймає рішення щодо о, майбутньої поса міністра не обговорював. Як я не обговорював само. Ну а для вас це є якимось, я не знаю, мотивом, стимулятором замислитись, тому що ну це вже не, перше, не перша така поява інформації, тому що до цього Атланті Канціл говорили про те, що нібито розглядаються певні посади. Я розумію, що з вами про це не говорили, але ви споміж п'яти осіб. Там пан Рашкован, пан Вітренко, ви властиво, Олександр Нелюк і Айварас Сабрамаючус, які розглядають на посаду прем'єра. Тобто для вас це є мотивом, стимулом замислитись. Для мене це є мотивом побажати, щоб цією людиною був не я. Я думаю, так. що посада прем'єр-міністра України є однією з найбільш важких, яку можна обіймати в цій країні. Я думаю, що виклики, які стоять перед цією посадою, є шаленими. Угу. І я дуже сподіваюся, що майбутній парламент зможе обрати на цю посаду фахову людину і зможе, що саме головне, надати цій людині достатню політичну підтримку. Тому що те, що ми бачили в парламенті попередньому, з точки зору бажання приймати важкі та важливі для реформ рішення, я б сказав, що за останній рік цього бажання було дуже мало при всій повазі, і з усією подякою за те, що зробив діючий парламент чи вже парламент, який завершив свою каденцію, наприклад, для ринку газу для багатьох інших реформ корпоративного управління. Останній рік ця тенденція зійшла майже на нуль, якщо чесно. Угу. І здатність нового парламенту бути прагматичним і діяти дійсно в інтересах українців та України як суверенної держави, я думаю, буде визначальним фактором для того, чи буде майбутній прем'єр-міністр успішним реформатором, успішним керівником. А успішним керівником уряду угу. це буде, я думаю, критично важливим момент. Ну тут просто важливо зрозуміти це. Це таке знаєте, особисте буде запитання. Я розумію, що переді мною зараз стоїть голова компанії, але менше з тим до вас, як до, до людини, яка має певний фах і, і має досвід. Вам не цікаво, коли ми говоримо про посаду прем'єр-міністра в теорії, я прекрасно це розумію. Чи вам є що робити в нафтогазі, а відтак воно для вас не на часі? Я думаю, що коректно буде сказати про другий варіант. Мені є ще багато чого зробити на автогазі. Так. Я б хотів багато чого там закінчити, і для мене це наразі є пріоритетом. Щодо пріоритетів, давайте от про це поговоримо до кінця року. Я так розумію, що непростий виклик має поставати щодо транзиту газу, тому що спливає контракт. Як з цим бути? Тому що це ж не класична бізнесова домовленість, коли зустрілися сторони, домовились, потиснули руки, підписали. Тут є політика, і тут є російська політика, російський інтерес. Я маю на увазі. Як з продовженням контракту є, скажімо, шанс або ризик, що він не буде продовжений? Ну бо Росія виставляє певні умови. Я повністю погоджую з вашою оцінкою, що, на жаль, це не питання комерційних відносин між «Газпромом» та Нафтогазом. На жаль, це Газпром є е, е, заручником рішень е, з Кремля наскільки ми розуміємо ситуацію. І в цьому є багато підтверджень, які я бачу на власні очі. Тому для України, не для Нафтогазу, для всієї України критично важливо, якщо все-таки Кремль вирішить цей конфлікт ескалувати, е, увійти в нього. В сильній позиції, що таке сильна позиція? Сильна позиція для нас це, по-перше, достатні запаси газу в сховищах, щоб що не сталося з постачанням газу з Європи. А якщо буде повне перекриття транзиту, є ризики переривання постачання газу з європейського боку, щоб ми могли, використовуючи власний видобуток і е, власне підземні сховища пережити цю зиму. Має бути 20 мільярдів. Та ви про це писали? Як мінімум 20 mm -hmm. мільярдів. Тим темпом, який зараз накопичує Нафтогаз Газ підземках. Я думаю, що ми цю цифру повинні вийти до 15 жовтня. А є ризики взагалі? Чи це просто поступальна така, знаєте, стала робота, як і кожен рік просто зараз накопичується? Тут нема питання а, наразі. Ми працюємо в рекордно високих темпах щодо імпорту, mm -hmm. а, і з точки зору ризиків, так ризик є. Саме тому о, було критично важливо спочатку знайти гроші на закачування. А потім на всі інші потреби, таких, наприклад, дивіденти. Угу. Тому що якби ми зупинилися хоча б на один день, це був би страчений обсяг. Оскільки є вузьке місце, це максимальна здатність імпортувати газ з Європейського Союзу. Будь-який там день, тиждень, не дай Бог, два тижні а, простою, означали б, що ми потім це не змогли надолужити. Тому над цим ми працюємо. Я думаю, що тут проблем не повинно бути. Це перший елемент сильної позиції на перемовини а, на зиму цього року. Другий момент це стокгольмський трибунал, який це важливо розуміти, так. ініціював Газпром, по якому Нафтогаз подав зустрічний позов, який був об'єднаний з позовом Газпрому, і в результаті якого ми будемо мати право, якщо Газпром не підпише контракт з новим оператором, який Нафтогаз планує відокремити до кінця цього року, як Нафтогаз, вимагати компенсації більше ніж 12 мільярдів доларів. Від російської компанії, яка і буде фактично наслідком їхнє бажання продовжувати транзит газу території України, це означає, що ми заходимо не тільки з позицією сильною, це також означає, що ми готові до різних варіантів розвитку подій, і просто лякати нас, що от ми не підпишемо і все, ми кажемо, ну ми не можемо вас примусити поставити підпис, але ми маємо всі права вимагати компенсації, і ми це будемо робити в прозорий законний шлях. Використовуючи норм європейського права, uh -huh. так як ми виграли попередній арбітраж, я думаю, що в нас є дуже непогані шанси виграти майбутнє, і тут ми підходимо до третьої важливої вимоги для того, щоб забезпечити ось цей арбітраж, нам дуже важливо підійти коректно до питання відокремлення української ГТС. І я хочу звернути увагу, що е, і український уряд чудово це розуміє, і в останній постанові, яка була прийнята щодо плану відокремлення. Є параграф, який говорить, що будь-які дії перелічні вище повинні не ставити під загрозу і зберегти позов Нафтогазу проти Газпрому в Стокгольському трибуналі. Ось ця та позиція, яка на наше переконання є е, максимально сильною, яку може реально створити Україна для перемовин цієї зими. Поряд з цим ми вважаємо, що вести перемовини потрібно перемовини в старому форматі, трьохсторонньому. З використанням Європейського е, союзу, як фактично, посередника і представників Європейської комісії як учасників цих перемовин, ми сподіваємося, що в вересні буде наступний раунд. Росіяни достатньо чітко комунікували, що вони хочуть бачити новий уряд, і будуть готові говорити після того, як з'явиться новий уряд. Після цього ми відразу розпочнемо нові раунди, і є певна надія, що здоровий глуст і прагматична комерційна. Тактика продажу газу та піклування по своїх клієнтів зможе перемогти в Москві. Інтерес України е, зберегти ті умови, які наявні зараз. Я правильно розумію? От якщо ми якщо ми беремо за основу те, чого прагне Україна на цих перемовинах, ні, Україна хоче е, змінити в першу чергу формат домовленості, угу. і в першу чергу ми наполягаємо на тому, що новий контракт на транспортування газу території України. Повинен відповідати нормам європейського енергетичного законодавства, це дасть комфорт як нам, так і Газпрому. Це дозволить нам бути убезпечені від того, що якщо Газпром потім вирішить цей контракт або порушити, або не <гум> постачати менший обсяг газу, що з нами все одно будуть проводитись розрахунки. Це так само дає комфорт Газпрому, що незалежно від того, яка буде в Україні політика, норми європейського права гарантують їм цивілізоване та коректне ставлення. І це буде давати комфорт європейським споживачам, що транзит газу території України відбувається для них на зрозумілих засадах. Це головна вимога, яка висувається українською делегацією, яка вже була комунікована Газпромом. Газпром, навіть, якщо я правильно пам'ятаю, запропонував, чи не бажаєте ви старий контракт просто продовжити. Ми сказали, що ні, це не припустимо. Тобто була, була така пропозиція Була mm -hmm. така пропозиція, але на це неприпустимо. Це неприпустимо для нас це не припустимо. Це не припустимо для європейської комісії. Європейська комісія вийшла з компромісною пропозицією щодо обсягів. Але там дуже важливо розуміти, що ми говоримо про контракт, який базується на принципах бронювання потужностей, який передбачає оплату за бронювання незалежно від використання, тобто європейський принцип ШИПОПЕЙ. Що, власне кажучи, шукає Україна? Ось це головні зміни до того контракту. Навіть не зміни, це повинен бути новий контракт, mm -hmm. новий, як з точки зору права, так між іншим з точки зору і нового контрагенту, який з українського боку повинен його підписувати. А це повинен бути за нашим планом незалежний новий відокремлений оператор. Андрій Коболєв в нашій студії, голова правління НАК «Нафтогаз України». Попереду третя частина нашої програми, нашої розмови. новини. Олена Чебак їх представить, і ми повертаємось. Новий вечір на радіо НВ заключна частина програми. Новий вечір. принаймні на сьогодні в ефірі Радіо НВ. 18.46 Точний час. Повертаємось до розмови за мить. Андрій Коболєв, глава правління НАК Нафтогаз України, надалі в нашій студії цей блок я би хотів почати з знову ж таки. Бачите, перед виборами щораз більше ми з цим стикаємося. Активізується оця вся історія з візитами окремих громадян України до Російської Федерації. Я маю на увазі зараз громадян України бойки Медведчука, які домовляються з представниками російської влади, уряду, зокрема, про зниження ціни на газ. Зараз формально це виглядає так, як я це представив, тому що ці люди не мають повноважень. Але чи може щось змінитися і в який бік після? Виборів, я думаю, що це важливе питання. Що скажете? Чи припинять ці пани <с? <с?> зробити ці чи і їздити чи... і говорити про якісь цифри, які не мають нічого спільного з Ї... реальністю? Я думаю, що радше говорити про те, чи, чи не буде так, що ем, здача суверенітету за рахунок ну, там, 25% знижки це стане реальністю. От більше про це цікавить, я чомусь впевнений, що Україна засвоїла той урок, е який, е на жаль, на жаль, нам організувала влада пана Януковича, коли частина нашого суверенітету, військова база, була обмінена на якусь знижку, яку можна було отримати просто судовим процесом в Стокгольмі, як довела наша практика. І я думаю, що цього більше не відбудеться. А поїздки цих пенів в Москву я розглядаю виключно як передвибичі піар, який не має нічого спільного з реальністю. Більш того. Ті ціни, по яких зараз «Нафтогаз» газомпортує газ з Європи, вони є більш привабливими, ніж те, що пропонує пан Медведчук та пан Бойко. Тому мені, в принципі, не зрозуміло, навіщо вони кудись їздять і щось там говорять, окрім як тільки передвиборчого піару. Ну до речі, якщо говорити про, про цю привабливість, про взагалі розуміння того, як влаштована ціна, того скажімо, які чинники впливають, бо це ключове. Це чия взагалі має бути робота, чи це має бути справа, тому що вони їдуть туди очевидно перед виборами, щоб на напрацювати електоральні дивіденди. Це, це абсолютно очевидна річ, але напрацьовуються вони внаслідок наслідок того, що велика кількість людей в Україні не розуміють, як це влаштовано, і я не знаю, чи це справа нафтогазу пояснювати. Я з вами погоджуюсь, що пояснювати ці речі досить важко. Угу. І це можливо тільки за умови, що всі зацікавлені в ринкових реформах учасники цього процесу, а це стосується всіх органів державної влади, займають єдину консолідовану державницьку позицію. Коли якийсь окремий міністр раптом виходить з якимись заявами, які не мають нічого спільного з реальністю про те, що ось він десь чув, що можна домовитись в Туркменістані і привезти якийсь дешевий газ, це створює в людей, на жаль, відчуття того, що їх обманюють. І я розумію про це відчуття. Вона, звичайно, кожному з нас хочеться купувати щось дешевше, ніж воно коштує на ринку. І подібні заяви людини, яка є міністром, я зараз говорю про конкретного міністра, так. який це робив неоднократно. На жаль, вони дійсно створюють у людей не. Коректні нереальні очікування. І якщо а, нова політична а, еліта, якщо нові люди, які прийдуть до влади, зможуть а, згуртуватися навколо пропаганди і пояснення правильних ринкових принципів, а це повторюсь, треба робити в виключному поєднанні з позитивними ринковими речами: це вільний вибор постачальника, це грошова субсидія тим, кому воно потрібна, це надання послуг енергоефективності. Це е, субсидіювання вартості коштів на енергоефективність на багато більших масштабах ніж те, що робиться зараз. Я з великою повагою ставлюсь до того, що було зроблено, але також з усією повагою я мушу визнати, що цього недостатньо. Якби Нафтогазу три роки тому дозволили використати дешевий кредитний ресурс і е, поставити нові котли. Більшості українських споживачів, які живуть в приватному секторі, то розмір їх рахунків вже б можна було зменшити на 40 чи 60%. відсотків. Цього не було зроблено, тому що нам не було дано це дозвіл. І якщо ми зможемо отримати цей дозвіл в майбутньому, uh -huh. якщо ми зможемо це зробити в майбутньому, ось тоді ці ринкові перетворення вони стануть не просто ідеєю, яку пояснює нова влада, а вони стануть ще чимось, що принесе користь кінцевому споживачу, і комбінація як ринкових реформ, так і. Коректної, ефективної та цільової державної підтримки, ось тільки ця комбінація дозволить прибрати враження в українських домівках, що їм виставляють якісь неадекватні ціни, чи що робиться щось, що є несправедливим чи не ринковим. Я чудово розумію, що все одно будуть політики яку будь ходити по ток-шоу і показувати якісь таблички з якимись нереальними цифрами, де 2 плюс 2 равно чомусь 2,5, і говорити, що ось наша нова реальність. Але е знову ж таки хочу відмітити, що останні рейтинги цих політиків вони доводять. Що українські громадяни, що українські виборець є розумніший ніж вони собі вважають, і вони чудово розуміють, вже, що це нереально. в цій комунікації. Де ваша позиція? Це цікаво, теж зрозуміти, тому що ну неодноразово ви згадали про ток-шоу, ви піддавалися критиці або просто там не знаю намагання очорнити. Маю на увазі репутацію, тому що це багато в чому не було. Багато в чому це було безпідставним. Але менше з тим, ви, як представник компанії і компанія, вона має займатися тим, чим тими Властивостями, які неї поклали, ви не є комунікатором, ви не повинні пояснювати цілий час і кожному, хто говорить щось там про Узбецький газ, наприклад, чи який. А, але якщо цього не робити, ну то не буде розуміння. І тоді електоральна історія, про яку ми говорили, про перезавантаження, про готовність до м діяти за ринковими правилами в Верховній Раді, воно не вдасться. І, от, от, де ваша позиція, як ви до цього ставитесь, коли ви натикаєтесь на, на таку ну типу критику, якщо це критикою можна назвати. Ну, по-перше, я вважаю, що Нафтогаз повинен приймати участь в публічних дискусіях з приводу того, що таке ринок, пояснювати, як працює ринок, в чому його перевага. Нафтогаз це достатньо зараз робить. А, я думаю, що ми повинні робити більше, так але нам повинні дати можливість це робити більше, тому що Хто? наші можливості дуже обмежені. Наприклад, без затвердження фінансового плану, банально угу. така річ, нафтогаз фінансово обмежений в тому, що ми можемо витрачати на пояснення цієї позиції. Але тобто, це а... має бути урядове рішення. Наприклад, це в першу чергу ствердження фінансового плану на ФТО. Але окрім цього, повторюся: ось приклад, який я зараз привів а, з нашою пропозицією щодо встановлення за кошти а, так званого китайського кредиту. А там на секундочку було виділено 3 мільярди доларів. Ми могли під дуже низькі відсотки а, на суму 3 мільярди доларів вкластися в енергоефективність. Нам не дали дозвіл цього зробити. На жаль, і повторю свою попередню думку. Можна скільки завгодно пояснювати споживачу про переваги ринку, але якщо споживач цих переваг ринку не відчуває у відношеннях з облгазом, газбутом, щодо якості сервісу, якщо він не відчуває, що він не отримає реальну монетизовану субсидію на власний рахунок. А я чув багато коментарів від різних представників влади, що цього не можна робити. І чесно вам скажу, що я думаю, що якби не було виборів цьому року, в році навряд чи би сталося цієї цієї весни. І третій момент це доступ до дешевих ефективних послуг з енергоефективності. Якщо споживач не має можливості контролювати і зменшувати обсяг газу, який він витрачає на опалення, то тоді ринкова ціна для нього є не зовсім справедливою річчю, тому що ринкова ціна повинна спонукати споживача і зменшувати, і він повинен мати можливість це робити. Тому просто говорити, що ми повинні займатися піар. Ми повинні ним займатися. Ну, Я говорю а, про тлумачення, але, більше, але та? правильно, але ага. лунного піару ніколи не може бути достатньо. Нікому не буде достатньо. Просто лозунгів та проголошень, що ми щось зробимо. Угу. Це треба реально робити. Треба реально дійти до кожної української домівки і зробити все можливе, щоб вони мали можливість зменшити обсяг шляхом в першу чергу регулювання, а, встановлення тих самих лічильників шляхом. Встановлення нових систем опалення, нових котлів шляхом встановлення засобів термоізоляції, все це дасть споживачу переваги ринку. Не можна говорити споживачу, ось вам ранкова ціна. Тримайте. А інших переваг ринку не давати так не це, це не коректно, це неправильно і це несправедливо. І якби ця конструкція працювала, я думаю, і цей популістичний такий і е, запал багатьох політиків. А давайте ми вам розп... створимо нову казку і будемо її активно пропагандувати по наших телеканалах. Як ми будемо вам давати дешевий газ? Угу. Вона б ще менше працювала. Вона вже не працює майже насправді. І це є позитив, є певний позитив. В тому, що багато політиків цю тему підняли собі на прапор, тому що зараз вони фактично опинилися з рейтингами нижче прохідного бар'єру. Ну реально, подивіться на картинку. більшість з них там. там тільки є одна політична сила відома, яка ще побачимо, чи вони пройдуть парламент, але всі інші вони втратили на цьому, і це об'єктивна реальність. І цю реальність треба зараз заміщати саме якісним відношенням. До кінцевого споживача. Ну але чи готова Україна до такого якісного відношення? Тому що от ви перерахували низку речей, які комплексно треба впроваджувати. І я розумію, що це претензія або питання не до вас, але тут бракує однієї. Я маю на увазі верифікації. Та це те, що стосується, бо ви згадували про субсидії, так аби це мотивувало тих людей, яким воно реально потрібно, а не просто знаєте, роздавати направо наліво, тому що це величезне питання щодо верифікації того, хто що отримує. Знати наскільки мені відомо, дуже великий крок в цьому напрямку вже було зроблено, mm -hmm. і саме монетизація субсидій і переведення їх, коли в грошовій формі споживач отримує на руки гроші, вже зняло багато питань з точки зору так званих мертвих душ, mm -hmm. тому що всі ті, хто не прийшли за отриманням грошей в банк, якраз і є скоріш за все тими споживачами, яких реально не існує. Ну хто відновиться проти за гроші? Mm -hmm. Це по перше. Наскільки українські так таксові, наскільки ті, хто отримують ці субсидії, дійсно підпадають під всі вимоги, це питання, яке мені важко коментувати. Я тут я не, про це сказав, я, одразу, так. я тут не фахівець. Тут дійсно треба дивитися на дані Мінсоцу. Я знаю, що там проводилася немаленька робота. Є великий проект з міжнародними інституціями, які фінансують технічний аудит, хто скільки і чому отримує. Там дійсно є питання як справедливості, достатності, так і коректності нарахування. Моє переконання, що всі, які ми говоримо про витрати бюджетних коштів по великому рахунку, то тут самим ефективним і самим чесним механізмом верифікації є прозорість цих даних для всіх бажаючих. І тоді верифікація відбудеться uh -huh. в тому числі залученням як громадських активістів, так і просто всіх бажаючих, хто хоче це зробити. Тому тут є багато вже напрацьованих рішень в країнах іншого світу, які працюють ефективно, і тут не ну, треба вдумати велосипед. Але знову ж повторюсь, все, що я говорив, це як говорять американці, не є якоюсь ракетною технологією. Mm -hmm. Це набагато простіше, ніж полетіти на Марс, встановити лічильники, зробити наші оселі теплоефективними, дати можливість регулювати. Це все технології, які вже давно існують. Ми всі чудово розуміємо, як це робити, хто це може робити. Це просто треба дати можливість робити в масштабі, який приблизно в 10 разів більший ніж ніж це вбивається наразі. І через 3-4 роки ми побачимо кардинально зменшення споживання газу mm -hmm. в Україні, і в порівнянні або поряд з, з очікуваним зростанням видобутку газу в Україні, ми побачимо, що Україна може перейти mm -hmm. з, з імпортного паритету. На експортний експортне за а це умов... буде означати зменшення ціни газу для кінцевого споживача. За умов реалізації тих речей, про які ви говорили. Я вам дякую, пане Коболів. Нагадаю, аудиторія Андрій Коболів, глава правління НАК Нафтогаз України упродовж цієї години з нами. Дякую вам. Гарного дякую дякую вам. вечора зичому аудиторії Радіо НВ. Почуємось завтра. Це був новий вечір. Попереду великі новини. Радіо НВ